Меїр Павловський переїхав до Ізраїлю 2006 року. Чоловік зробив два щеплення американсько-німецькою вакциною Pfizer-BioNTech. В Ізраїлі поки що щеплять лише цією вакциною. Її ефективність, за даними виробника, 95%. Вакцинують безкоштовно. Першим в світі там почали робити щеплення підліткам. Побічні ефекти чоловік почав відчувати після другої дози вакцини. Після першої прививки я почувався прекрасно, тобто взагалі не було ніяких побочних ефектів. Но после второй прививки, где-то за 2 часа до того, как я лег спать, была слабость, были боли в мышцах незначительные. Вот. Ну, на утро уже ничего не было. Лікар-онколог Тетяна Скрипець також зробила два щеплення вакциною Pfizer-BioNTech. Дівчина працює в лікарні в Італії. Розповідає, в них так само вакцинують лише американсько-німецьким препаратом. Після першої дози в мене був невеликий біль у місці введення вакцини. Після другої дози також був біль трошечки сильніший. Було таке відчуття, що якби в мене підвищилась температура, але я її проконтролювала, випила парацетамол, щоб попередити можливе підвищення температури. Та все пройшло достатньо добре. Вакцину Pfizer-BioNTech Всесвітня організація охорони здоров'я схвалила першою. Під час клінічних досліджень у людей виявили типові реакції. Серед них – підвищена втомлюваність та головний біль – біль у місці уколу. За даними виробника, у двох співробітників Національної служби охорони здоров'я Сполученого Королівства, яким одним із перших зробили щеплення, зафіксували алергічні реакції. Обидва – астматики. Тоді Агентство з регулювання лікарських засобів і товарів медичного призначення Британії не рекомендувало робити щеплення тим, у кого є алергія на ліки. Серед побічних ефектів американської вакцини Moderna, яку також схвалено ВОЗ, виробники зафіксували біль та почервоніння у місці уколу, в тому головний біль. Виробник Moderna не рекомендує робити щеплення нею вагітним, за винятком випадків, коли в них є високий ризик зараження. Подібну реакцію зафіксували і від шведсько-британської вакцини AstraZeneca. Вона поки що не отримала схвалення від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також, за даними виробника, після щеплення в одного учасника почалося запалення спинного мозку. Через це клінічні випробування припинили. Однак потім експерти з'ясували, що запалення не було пов'язано зі щепленням. Побічні ефекти від будь-яких вакцин і не лише від коронавірусу бувають невідкладні та довготривалі, розповідає імунолог Дмитро Мальцев. Серед ускладнень може бути втрата свідомості, низький тиск або утруднене дихання. Тому після уколу потрібно обов'язково почекати 15 хвилин, щоб перевірити реакцію організму, каже імунолог. Переважно це алергічні реакції. Називається гіперчутливість негайного типу або анафілаксія називається. Оце, власне кажучи, через що йде мова про реанімаційні заходи, бо так анафілактичний шок може бути. Дослідження 100 тисяч людей – це достатні дослідження, щоб встановити частоту такого ускладнення. Мальцев додає, випадки анафілактичного шоку від вакцин проти коронавірусу фіксувалися рідко. Влада Прізова, В'ячеслав Машковський та Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному.